Декілька років назад я працював пожежним рятувальником в одній із столичних частин, поки мене не звільнили за те, що я з друзями вчинив декілька нападів на намети Партії регіонів місцевої. Вже тоді я зрозумів, наскільки багато лайна в цій службі порятунку, наскільки вона корумпована, вона просто поглинута з головою в корупцію. І тоді вже здавалося, що гірше нема куди, а виявляється, є куди. І з кожним роком все гірше і гірше. І мої колишні колеги про це також постійно кажуть. Але радує інший факт, те, що самі мої побратими, самі вогнеборці, самі працівники пожежні та рятувальники, вони вже вміють захищати свої права, вони вже не бояться виходити на вулиці, вони хочуть лише одного, щоб менше хлопців гинуло на пожежах. Вогнеборці, не роби! Вогнеборці, не роби! Первый зам главы ДСНС, полковник Мельчуцкий Олег Григорьевич. Хлопцы, которые сейчас тут немає, потому что они находятся им тяжко выехать, которые рятують людей у зоні АТО, на прикордонних зонах. Вже рік, тобто ті місцеві мешканці, працівники ДСНС, які там знаходяться, вони, у них немає досі статусу учасників АТО. Чи буде якось це вирішуватись питання і хто його буде вирішувати, чи компетентні ви казати про цю проблему? Звичайно. Значить, зараз особисто я цим питанням займаюся. Сьогодні тільки о 9-й годині спілкувався з представниками антитерористичного центру. Значить, списки з гарнізонів Луганського і Донецького надані. По Донецькому гарнізону 1523 чоловіки, по Луганському 1200 чоловік. Значить, процедура яка? Вони будуть включені кількість в наказ АТЦ в Києві. А на місцях начальники головних управлінь, вони вже отримали це завдання, там будуть включати наказ. Які сроки цього? Наказ по прізвищам. Термін я зараз не можу вам точно сказати, тому що задіяні другі трошки не служби до цього. Приблизно, я думаю, що на протязі цього місяця основне питання яке? Включити в наказ, що ви задіяні до виконання завдань за призначенням. На підставі потім цього наказу кожен з вас збирає необхідні документи, які визначені. Надає нам на комісію, я голова цієї комісії, ми розглядаємо і присваємо статус учасника. Я вам обіцяю, що воно буде. Розумієте, я вже пару років не працюю, я займаюся правозахистом, тому буду казати, як мені передають хлопці, тому що мені якби нічого. Якби до всіх активістів, які знаходяться в Київському районі, стало ненормально. А от хлопці в зоні АТО кажуть, що трошечки є у них такі натяки, що їх можуть якось підставити, вбити і так далі. Чи можете ви дати якесь розпорядження по начальникам глав і тих областей, щоб ще раз їм якось довели те, що не потрібно тиснути на людей, тим паче погрожувати ще? Я маю на всім начальникам главки отакі дати. Я не зрозумів. Стосовно підставити їм вбити. Стосовно, такі ось, знаєте, слухи ходять. Я вам не буду казати конкретну частину для того, щоб я не підставляв і не вбував цю людину. Але, для прикладу, я вам скажу... Тиску, але... З Валентином і в мене в кабінеті. Значить, стосовно тиску на колегії, яка відбулася 14 липня, головою особисто Чечоткіна Миколи Олександровича було це завдання визначено начальникам територіальних управлінь. Після цього я їх збирав окремо і акцентував на цьому увагу. Ніяких переслідувань, ніякого тиску не буде. Об'єднання «Синдикат» пильно слідкує за ситуацією у ДСНС та рівно через місяць ми перевіримо, чи виконало керівництво свої оці обіцянки. Ми обов'язково переможемо, так як більшість населення нашої країни підтримує наші вимоги. Слава Україні!